Так, ану зізнавайтесь, давно робили покупки інтернетом і не траплялися вам раптом шахраї? Я особисто дуже часто в період локдауну стала робити такі покупки, замовляю на сайтах. Слава Богу, миналося, все було добре, але більше про це, якщо б вас і не спіткала така біда, ми поговоримо з нашим експертом з кібербезпеки Віктор Нобіус. Вітаємо вас, пане Вікторе, дякуємо, що приїхали до нас. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Віктор, давайте на те, як ми і домовлялися. Скажи, будь ласка, можна чи можна тебе назвати хакером у гарному змінні хакером, нічого слова? Собі, як ну, я так з козирів зразу зайду. Ні, насправді мене не можна назвати хакером, на жаль, або на щастя. Або на щастя. Я просто дуже багато працюю з даними і в якийсь момент зрозумів, що за допомогою даних можу протистояти або намагатись протистояти шахраям. А яким чином? Ну, по-перше, ми вивчаємо їх поведінку на нашій платформі і розуміємо, яким чином ми можемо припинити цю поведінку, як їх знайти серед мільйонів користувачів, ідентифікувати, ну і зупинити. Можливо, ви якісь діяння. Секрети розкажете нам? Буквально от, два чи три таких ознаки, що ми можемо натрапити на шахраїв. Ну, дивіться, коли ви щось купуєте, ну, по-перше, давайте просто трохи статистики. Якщо казати про нашу платформу, то тільки 0,4% шахрайств трапляється серед всіх транзакцій, коли люди щось купують. Це небагато, правда? Це небагато, але дійсно є можливість потрапити на шахрая. Згідно з останнім дослідженням, 35% онлайн-покупців стикалися з шахраями деінде в інтернеті за минулий рік. Отже, коли ви щось купуєте, бачите дуже привабливий товар за дуже низькою ціною. Ну, це перший дзвіночок, що... Ну, нелогічно. Мають виникнути щось не так. Так. Звертайте увагу на відношення товару і його ціни, перш за все. Потім у спілкуванні є такі маленькі деталі, коли шахрай намагається створити, ну, прискорити подію, тобто він всіляко намагається вас, тисне на вас, каже, давайте. Не дає часу, щоб подумати. Так, в мене тут черга стоїть, вже, я не знаю, там 10 людей, берете чи ні. Це в мене таке нещодавно було, я купував собі новий ноутбук і натрапив на такого. Я йому пишу, можна вже брати? Так. А він мені каже, так, звичайно, беріть там якось через пошту і все. І пише мені наступного дня о 8 годині ранку. Ну що, ви будете брати? І так, поїхали. А ти передоплату робив? Він вимагав передоплату? Ні. Він не вимагав передоплату, але хотів повну суму, але якось вона там була застрахована. Ну, я все одно не ризикую. Ну, дивіться, передоплати – це вже минуле. Це було шахрайство там 3 роки тому, коли люди просто брали передоплату і зникали. А зараз використовується інша схема – це, так би мовити, фішинг. Тобто, коли шахраї підроблюють сайт або платіжну сторінку під щось. Слухайте, ну це дуже небезпечно. Тобто ти можеш взагалі думати, що ти такий розумний, ти я користуюся сайтом, який всі знають, відомим, довіряють. Так. А насправді, а як це робиться взагалі? Як таке можливо? Ну, в інтернеті скопіювати будь-яку сторінку, в принципі, не проблема. Просто візуально? Тобто вони просто візуально копіюють? Так, вона повна копія візуально. Назва, а вже ж буде відрізнятися. І це друге, на що потрібно звертати увагу після поведінки самого шахрая. Саме де ви сплачуєте за товар? Оскільки, ну, вони намагаються підробити майже все, але сам сайт, назву сайту або саме доменне ім'я вони не можуть один в один скопіювати. І там завжди буде якась приписка, якесь дивне слово, чи назва буде дуже довгою. Ну, потрібно звертати увагу на... І зазвичай на таких сайтах, я думаю, що найбільше приваблюють от якраз низькими цінами, так? Мабуть... Приваблюють низькими цінами, приваблюють дуже, ну, якимись коштовними товарами або рідкими товарами. Там, не знаю, новий телефон вийшов,
вчора і вже сьогодні. Айфон, якого ні в кого ще немає, у них вже є, так? За 200 доларів. Бути виникнути сумніви, так, або гривень взагалі. Ну, гривень це. За 40 гривень. За 40 гривень, так. 40 гривень, так. Ось. Потім, як схема взагалі працює? Скажімо, ви щось купуєте, Шахрай розмістив оголошення або створив сайт, на якому продає товари, ви пишете, що окей, я згоден придбати, і він каже, а давайте поспілкуємось з вами десь в месенджері, тому що тут незручно. Там тобто намагається відійти від офіційних площадок, так? В особисті перейти. Так, перейти в особисті повідомлення в месенджері саме. Mm-hmm. Тобто, щоб взагалі не було, оскільки багато площадок та платформ, які надають послуги з продажу товарів або з коли люди поєднуються, продавці і покупці, вони мають змогу контролювати повідомлення між учасниками. Особисті ні. Ні, їх не читають, але їх можна аналізувати. Коли ви переходите в месенджер, то все, ви втрачені для платформи, ви вже її залишили. І там... Це з вами там зроблять вже що? Так, і захочуть. Там ви залишаєтесь один на один із Шахраєм. Зазвичай вони кажуть, що все гаразд, я все оформив, ось вам лінк на оплату, або останнім часом Шахраї прикидаються покупцями і також скидають лінк, ось вам лінк на отримання коштів. Ну і люди переходять за тим лінком. І тут ще один момент такий, який роблять тільки Шахраї. Вони для того, щоб жертва нібито отримала кошти, вони вимагають від неї повні дані картки. Тобто не тільки номер картки, а ще й термін дії, ім'я і CVV-код. Це взагалі розголошувати? Так, це не можна розголошувати. CVV-код – це тільки для вас, і це просто один із ступінь захистів. Потім, мало того, що CVV-код вимагають, вони ще й просять баланс картки. Тобто, щоб напевно... Взагалі все. Тобто, чим більше подробиць, тим краще буде справа. Так, розкажіть мені усе. І... Ти купуєш шкарпетки, а маєш усе життя викласти, як на долоні. Ось вам. Вони переконуються тим самим, що у вас дійсно є ті кошти, які вони хочуть вкрасти. Нормальні платформи, нормальні банки такого ніколи не вимагають, і це завжди потрібно тримати в секреті. Ну і потім... Звісно, там жертва вводить всі ці дані, і вона замість того, щоб отримати кошти, втрачає кошти. Mm-hmm. Тобто ці кошти списуються на користь шахраїв, ну і потім десь... То всі ти можеш назвати зникають. Всі дані, і з картки може зникнути все, так? Так, якщо ви називаєте номер картки, термін дії, ім'я і CVV-код, це вже 99%, що хтось може скористатись цими даними. Деякі картки мають захист так званий 3D Secure. Це коли з банку вам надходить повідомлення, але шахраї навчилися і ці дані виманювати. Вони після того, як провели транзакцію через фішинговий лінк, дзвонить нібито представник банку, каже, чи дійсно ви підтверджуєте транзакцію, зараз вам надійде код, ви маєте мені його сказати, щоб я цю транзакцію підтвердив в системі. Ну і таким чином шахраї отримують ще й код 3D Secure. Пане Вікторе, от я зайшла на сайт, так, мені він видався сумнівним, або, не дай Боже, вже, от як ви говорили, у мене почали з'ясовувати мої особисті дані, яких не мають з'ясовувати. Мої дії, що я маю зробити? Звертатись до кіберполіції чи куди? Так, в першу чергу звернутися до кіберполіції, оскільки лише правоохоронні органи можуть приймати якісь дії стосовно таких сайтів. Якщо це сайт – копія якоїсь відомої платформи, то зверніться до служби підтримки тієї платформи, і компанія вже буде розпочинати процедуру. Повідомити їм, так. Що от під вашим виглядом так є вже так, якась так. Дія в якійсь шахраї. Необхідно повідомляти про це, оскільки компанія тоді запускає процедуру припинення діяльності сайтів копій. Це займає якийсь час, але це можливо.
У період карантину, коли більше людей стали замовляти інтернетом та користуватися цими послугами, чи збільшилася кількість або, можливо, якісь види нові з'явилися інтернет-шахрайства? Так, ну, взагалі, за 20-й рік кількість онлайн-покупців збільшилась майже на 2 мільйони, на 1 мільйон 700 тисяч за весь рік. І багато людей купували вперше. Тому і в перші місяці пандемії, там з березня по травень, основними товарами, якими шахраї торгували, були медичні засоби, засоби захисту. Слухайте, ось мені розповідали, що ще вакцини і подавно не було у нас, а вже в інтернеті з'являлись пропозиції вакцини від ковіду, від коронавірусу. Так, були і вакцини, і було якесь там магічне варення, яке від коронавірусу, від корони, пластирі, так, дуже з'явилося багато. Магнітик на холодильник від коронавірусу або магнітик на телефон. Ну, це так. Хіба що на лоба його кріпити. О, і таке можемо. Віктор, скажи, будь ласка, ситуація з кібербезпекою в Україні взагалі, вона яка? Більш хороша чи треба ще, маємо куди? Звісно, завжди є куди розвиватись і чому навчатись. Ніколи не потрібно зупинятись на досягнутому. Але мене радує, що за минулий рік було приблизно 3 чи 4 випадки, коли ловили шахраїв на території України. Оскільки онлайн-шахрайство – це взагалі такий вид шахрайства, який не має якоїсь територіальної ознаки. Ви можете знаходитись в Україні і там, займатися шахрайством в Америці, чи навпаки, чи десь в Росії і проти України, Казахстану, там, де-інде. Наша кіберполіція працює, і за минулий рік вони знайшли декілька угруповань, які займалися саме шахрайськими схемами через інтернет. До речі, про це, які найбільш такі кричущі випадки на вашій пам'яті роботи були? Буквально десь на минулому тижні, чи може 2 тижні тому, викрили групу шахраїв, які навіть тернопільського хакера, який створив сервіс або софт для фішингу, який використовувався проти банків. То вони копіювали різні банки взагалі і закордонні навіть? Так. І на це люди ловилися, так? Так, ловилися, оскільки для людей, коли люди поспішають і в наш час все рухається дуже швидко, вони не звертають увагу на те, чим саме вони користуються або який додаток вони скачують. Він може бути дуже схожий, сайт може бути один в один копія, але дуже важко із деталі, так. Так, тільки вже за отими ознаками, які ви сказали. Взагалі, знаєш, мені важко уявити портрет кібершахрая. От хто це? Ну, це точно людина, яка має бути, в принципі, фахівцем, правильно? Людина, яка не розуміється в цьому, вона не зможе стати шахраєм, має знати всі тонкощі. Мені здається, ти того шахрая, як будеш ти по вулиці, навіть не впізнаєш. Ну, я думаю, що... Вони непримітні, не виділяють. Ну, зазвичай, це люди з освітою, там якоюсь технічною. Ну, люди, які, на жаль, не змогли знайти собі нормальну роботу, або, можливо, її мали і втратили. І здебільшого, якщо брати інші країни, наприклад, то це люди не з центральних міст, тобто з міст, де немає взагалі там де працювати, і їм важко вибитись в столицю, людям приїхати важко до столиці, в люди. Так. Стають кібершахраями. Тому вони обирають такий шлях. Слухай, скажи мені, будь ласка, твоя робота робить світ кращим? У нас сьогодні просто ефір, який... Ми просто ставимо сьогодні філософські питання. Ну, я сподіваюся, що так, оскільки ми все ж таки... Допомагаємо людям. Ой, як допомагаєте. Нічого собі. Ніхто не хоче втрачати, щоб у них нулі на карточці були після покупок. Так, це, скажімо, це додаткова моя робота, боротьба із шахраями, але моя перша робота, якою я займаюся
основний час – це допомагати людям або продати щось, тобто отримати кошти, або вигідно купити. Ну і зробити це безпечно. Звісно. Інтернет-покупки, але які вже безпечні, так, і успішний маркетинг в онлайн-сервісі. Діть, давай коротенько там топ-3 або топ-5 рекомендацій для безпечних покупок. Угу. Так, підрезюмуємо те, що ми сказали. Давайте, перше, не поспішайте. Коли ви купуєте, ну, це ваші гроші, краще лишні 10 хвилин подумати, ніж їх втратити. Звертайте, приділіть ще кілька хвилин на вивчення сервісу, яким ви користуєтесь. Тобто, якщо ви робите це вперше, почитайте правила. Ну, звісно, це багато тексту, це іноді важко, але це ваша безпека і безпека ваших коштів. Потім, якщо, ми вже казали, товар виглядає дуже привабливим і занадто низька ціна, переконайтеся, щось тут не так. Так. Ну і користуйтеся перевіреними сервісами. Тобто, якщо ви маєте змогу зустрітися віч-навіч з людиною, коли щось купуєте, то краще робіть це. Якщо ви можете отримати, скажімо, товар на пошті з післяплатою, це також один з способів купувати безпечно. Тому що отримав товар на пошті, там ти можеш його і перевірити, і продивитися, і вже потім сплатити гроші. Так. Я думаю, що це найкращий варіант. Що ж, я думаю, що ми розібралися з цим питанням. У нас був фахівець, експерт з кібербезпеки Віктор Нобіус. Ми дякуємо вам, пане Вікторе. Віктор, дуже дякую, що знайшов час, що прийшов до нас. Ми рухаємось далі. За класикою, щоб бути у курсі усіх актуальних новин, класного настрою, потрібно підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут». Потрібно робити саме зараз. І тицяйте ви вже той дзвіночок нарешті.